Переглянув я свою книжкову полицю і побачив, що немає на ній творів веселих, гумористичних. А хто в нас в українській літературі перший гуморист? Звичайно, Остап Вишня. Почав його твори перечитувати і натрапив на один текст, який мене здивував і примусив задумуватися. Взяв я його і додав до інших книжок моєї колекції. Далі, гуляючи інтернетом, я побачив, що не тільки мені ця книжка подобається, а й багатьом іншим українським читачам. Назва у цього твору дивна – «Чухраїнці». Ну, як ви здогадалися, поєднує цей неологізм два елементи – дієслово «чухати» або «чухатися», причому тут наш автор розуміє не просто вміння чесатися, а ще невміння щось швидко робити. Тобто чухатися – це витрачати занадто багато часу, щоб щось здійснити. І другий елемент, друге слово – назва титульної нації – українці. Ось і вийшло «чухраїнці». Тобто виходить, що всі назви перед нами такий гумористичний трактат. Тому що цей текст написаний у вигляді такої лекції, в якому нам розповідають про риси українського характеру. Ну, точніше, навіть про недоліки. І робиться це в такій смішній формі. Щоправда, сміх тут, я би не сказав, що він такий веселий, розважальний, не такий, як в цих таких комедіях, що нам показують, коли ми відпочиваємо, а сміх серйозний, навіть трагічний, саркастичний, гротескний. Мені особисто дуже подобається такий сміх, бо люди, які вміють так сміятися, як правило, люди розумні, порядні і витончені. Згадаємо Екклезіаста, від великої мудрості багато скорботи. І той, хто примножує знання, той цю скорботу примножує. Мені здається, що це такий гідний привід, щоб посміятися. Як я зазначив, написано цей твір у вигляді трактату, а точніше лекції. Ну, нібито один науковець, який багато часу витратив на дослідження українського характеру, викладає нам результати своїх розвідок. І ось він починає. Чухраїнці, як ми знаємо, це дивацький нарід, що жив у 14-й країні Чукрен. Країна Чукрен вела по той бік Атлантиди. Назва «Чухраїнці», і про це ми знаємо, постала від того, що нарід той завжди чухався. В цій моїй науковій праці ми спробуємо за виконаними матеріалами зазнайомити з характеристикою вище названого дивного народу. Якщо ми бачимо вже у цьому вступі, є чимало образливих, або, як кажуть зараз, неполіткоректних виразів стосовно України і українців. Ну, взяти хоча б цю назву країни – Чукрен. Украйн – це якби французькою. А чу, ну, ви самі здогадуєтесь. І в мене в пам'яті виникає назва твору однієї відомої сучасної української письменниці, яка написала книжку «Нотр-Дам де Чукрен». Звучить надзвичайно образливо, на мій погляд. Далі ми маємо справу з такими брутальними
фонетичними перекрученнями звичайних фраз, звичайних слів. І в деяких випадках мені здається, що ця гра набуває просто патологічних форм. Наприклад, лектор каже, що є річка Дмитро, є інша річка Дзітро. Відповідно, українці поділяються лише на два типи. На дмитрянці і на дністрянці. Навіть вимовити це тяжко. Дістається тут і українські історії, і сьогодення, але найгірша проблема українців полягає в тому, що вони не знають, звідки вони, хто вони зараз і куди вони прямують. Ну, точно як ми сьогодні. Як запитають було їх, якої ви лорди нації? Вони, почухавшись, відповідають, та хто й зна, живемо в Шенгіріївці, православні. Чукрен була країна хліборобська, на ланах її, на широких, росли незнані тепер хліба, книщі, паляниці, перепічки. А найбільше чукраїнці любили на вгородах соняшники. Хороша, казала вони, рослина. Як зацвіте, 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 а потім якось схилить і стоїть перед тобою, як навколішка. Так ніби він ти, а ти ніби пан. Уперто покирлива рослина, хороша рослина. Бачите, тут всі ключові поняття. І хліби, і лани, і віра православна, і навіть соняшник. Соняшник тут уособлює рабський дух українців. І слухаєш цього науковця і думаєш, хто він такий? Ну, і перше враження, що це такий український інтелігент, якому більшовики, НКВД-сти або інші люди, відомі з нашої історії, приставили до скроні пістолета і кажуть, ну, давай, тепер будеш сміятися. Тобто, сміятися з України, з українців. Будеш представляти їх у такому невигідному світлі. І наш інтелігент сміється, тобто поплюжить всі речі, які є святими для нього. І знає він всі болючі точки. Бо хто знає краще, як вдарити в такі місця, як той, хто перехрестився. Перефарбувався, пристосувався. Згадаємо Торквемаду, великий інквізитор, який переслідував євреїв. Чому? Тому що він сам був вихрестом, перехрещеним євреєм. Я думаю, що таке прочитання тексту можливе, але я з ним не зовсім згодний. Точніше, я зовсім з ним не погоджуюсь, тому що є інший варіант. Я думаю, що Остап Вишня вивів, показав цього лектора, тому що йому дуже боліла Україна. Конкретно те, що Україна не могла і не може досі стати гідною нацією, що є якісь речі, які їй заважають стати такою розвиненою країною, як нам всім з'являється в наших мріях. І ось він взяв і показав людину, яка
начебто стає на позиції ворога, але вказує на ті вади, на ті недоліки, які постійно заважають. Я думаю, що таке художнє рішення є виявом справжньої любові Остапа Вишні, автора, до України. І це, звичайно, сміх. Але сміх, як я вже казав, гіркий, навіть страшний, але такий, який лікує, який показує вихід, який є доказом сили, а не слабкості. Тут вже не до сміху, але точніше не до сміху легковажного. Деякі речі точно про нас писано. Мали чухраїнці цілих аж 5 глибоко національних рис. Ці риси настільки були для них характерні, що коли б котрийсь із них загубився в мільйоновій юрбі собі подібних істот, кожний, хто хоч недовго жив серед чухраїнців, вгадає – це чухраїнець. І ніколи не помилиться. Його чухраїнця постать, його рухи, вираз, сказати б, цього його корпуса все так і випирає оті 5 головних рис його симпатичної вдачі. Риси ці, як на ту старовинну термінологію, звелися так. Перше. Як би ж знаття? Друге. Забув. Третє. Спізнився. Четверте. Якось то воно буде. І п'яте. Я так і знав. Я думаю, що ті глядачі, які вміють критично мислити і читати написане, легко зрозуміють актуальність оцієї лекції вистави. Тому що навколо нас ми бачимо занадто випадків інфантильного, я би сказав, непрофесійного ставлення нас самих до себе, до життя, до, власне, України. І лектор також наводить чимало прикладів такої незрілої поведінки. То чухраїнці накривають поетичними книжками глечики з молоком. То у них називається культура. То вони зводять будівлі, які чомусь постійно падають і не стоять. То вони щось задумують, але воно виходить зовсім не так, як був первинний задум сформульований. І що найцікавіше, кожного разу є пояснення. Якщо б ми знали, що воно буде так, як виходить, то ми обов'язково зробили якось інакше. Але інакше ніколи не виходить. І я думаю, що нам дуже легко знайти чимало прикладів з нашого сьогодення. Що знову хочемо щось зробити, але виходить не так. І якщо б ми знали, щоб так було, то може б ми цього і не робили, або пішли іншим якимось шляхом. Це означає, що як ми були чухраїнцями, так чухраїнцями ми і залишились. З іншими ознаками чухраїнства складається не набагато краще. Давайте послухаємо ще нашого лектора.
Коли ж українці було починають якусь роботу, хоч би в якій галузі їхнього життя та робота виникла, і коли хто-небудь чи збоку, чи може трохи прозвітливіше зауважив, а чи так ви робите, чи українець обов'язково подумає трішки, почухається і нешвидко прокаже, та якось то вже буде, і починає робити. Коли ж побачить, що не робив, аж пальці знати, тоді я так і знав. Що ви знали? Та що отак буде? Так навіщо ж робили? Як без знаття. Так ви ж кажете, що знали. Так я думав, що якось то воно буде. Один індійський мудрець, коли ми про це тоді розповідали, сказав, дивне якесь перпетум мобіле. Забув, спізнився. Друга риса – забув. І третя – спізнився. Характерні так само риси для чухраїнців. Але вони особливих пояснень, гадаємо, не потребують. Чому ви цього не зробили? І ти забув, дивись. Або чого ж ви не прийшли? Та засідавсь, глянув, дивлюсь, спізнився. Так я й той облишив. Якось то сам собі подумав, воно буде. Істинно дивний народ. Моторошний настрій цієї, б сказати, гуморески підсилює апокаліпсична сценка. Ну, нагадаю, що апокаліпсичними ми називаємо такі сценки, які нам розповідають про кінець світу. І ось залили води землі Чукрен. І залишився тільки один поет чухраїнський, який сидить на вербі і капарить вірші. Пише він, що багато крови і сліз було пролито. І тут останній житель Атлантиди, який йде на дно, завершує цей текст. І все по-дурному. Насправді стає страшно, бо питаєш себе, хіба може бути так, що ми завжди проливаємо кров, сльози лише по-дурному? Смішно, правда? Як казав ще один моторошний гуморист, з кого сміятися? З себе ж смієтеся, бо коли чуєш таких лекторів або читаєш подібне, то розумієш, що риси чухраїнства непереможні. І вони в нас, вони надзвичайно глибок. Але надія є, бо буде ж воно якось, бо не можеш бути ніяк. Тьфу на нас всіх.